Привіт, мої блокнотоманчики! Рада вітати вас у новенькому відео, присвяченому моєму Bullet Journal. Я вже визначилась з темою та ідеєю оформлення мого листопаду, підготувала свій блокнот і хотіла вам сказати, що ось ця ідея, яка сьогодні з'явиться на цих сторінках, жевріла в моїй голові приблизно рік. Я постійно змінювала кольористику, що з чим хочу поєднати, як я це можу бачити. Постійно ця ідея в голові десь там у мене літала, видозмінювалась, і ось нарешті в листопаді прийшов той час, коли я буду втілювати її на своїх сторінках. Але перш ніж перейти до самого процесу, де я вам все покажу і детально розповім, я хотіла нагадати, що на каналі у мене є плейлист, присвячений Bullet Journal, тож ті з вас, хто вперше завітав до мого каналу, можуть перейти за посиланням, ось тут воно з'явилось, і подивитись. Ну, а також заохочую всіх підписатись, ставити вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати усіх моїх відео. І буду чекати на ваші коментарі, адже я їх безмежно люблю, а ще більше люблю на них відповідати. Не буду вас більше затримувати, переходимо до процесу, до столу. Ось мій чорний буджо. І останні 2 місяці у ньому були схожі кольористикою. Беж, відтінки помаранчевого та коричневого. Словом, типовий осінній вайб. І от мені захотілося чогось зовсім іншого. Легкого, ніжного, а навіть трішки романтичного. Тож я дістала із шафки свою ідею із ловцями снів. Поєднати їх вирішила із хмарами. І вже вони стали відправною точкою для кольорової гами і вибору решти матеріалів. Як ви можете бачити, я використаю роздруківки з Pinterest, декоративні тасьми воші, пет-стрічку з гірляндою, а ще вирізки із пір'ячком, скраб-папір, ну і, звичайно ж, наліпки із дівчатами. Складаю все на своїй таці та беруся за блокнот. Як ви вже помітили, це відео буде трішки довшим, ніж усі попередні. Бо ж цього разу я б вирішила показати більше деталей та усього процесу. І сподіваюсь, що такий формат сподобається вам, і ви залюбки дивитиметесь мої довші випуски. Адже, признаюсь чесно, мені потрібно назбирати більше годин переглядів на каналі, щоб можна було підключити монетизацію. А з роликами до 10 хвилин це зробити вкрай важко. Отож, повертаючись до оформлення, я цього разу не робила жодних заготівок і нічого не креслила наперед. Буду робити усе з вами. І почала із заголовків. Я не хотіла перевантажувати легкість теми масивними написами, тож зробила їх максимально простими. Використала акрилові браші з ефектом металік і нашарувала 2 відтінки для цікавішого результату. А вже потім почала робити головний колаж. Для тла, як завжди, використовую підібраний скраб-папір. Цей білий, до речі, напівпрозорий, і на ньому видно розводи клею. У процесі це, звичайно, виглядає дивно, але, на щастя, коли все висихає, то нічого не помітно. Ну, це, звичайно, якщо і сам клей прозорий, бо я колись додумалась використати кольоровий. Самі можете здогадатись, що в мене вийшло. Далі треба було розмістити 2 основних елементи – картинку неба з хмарами та ловець снів. І тут, мабуть, варто розповісти усю історію виникнення цієї ідеї. Як я вже згадувала, зробити щось із ловцями снів я придумала ще рік тому. Першочергово це мало бути щось у стилі бохо, у бежевих відтінках з великою кількістю фото дерев та макраме. І ця ідея мені пасувала для весни. Тож я чекала нагоди і підходящого настрою. Але потім в голові все перегралось. В одній із посилок канцелярського обміну мені поклали декоративну пір'їну, і я подумала, що буде класно зробити оформлення із справжнім пір'ям, яке нібито звисає на цих ловцях. Тож почала шукати на просторах інтернету підходящі матеріали. Доки я це робила, час минав. Наступило літо, і я втілювала в життя інші круті ідеї. І от нарешті, доживши до осені, я таки роблю собі тему з ловцями снів.
Хоча, знову ж таки, видозмінено. Бо ж після досить стриманих вересня і жовтня мені захотілося більше кольору. І знайшовши фотографії неба на Pinterest, я якось логічно все поєднала в своїй голові. Сни, легкість, повітряність хмар – усе це мені здалось прикольною концепцією, яку я зараз і втілюю. Від самого початку я знала, що це оформлення буде багатокомпонентним, і що крім основних картинок, мені доведеться поєднати велику кількість тасьм і декоративних елементів, щоб зробити усе якимось магічним чи що. І з цією місією мені допомогла справитись пет-стрічка з кольоровою гірляндою. Погодьтесь, що вона додає якоїсь чарівності своїм сяйвом. Ловці снів я теж не залишила без уваги і додатково клеїла одинокі пір'їнки вирізки. Це, звичайно, було ще тим творчим екзорцизмом вирізати по одній пір'їнці із стрічки воші та скраб паперу. Але, як на мене, результат є того вартий. Адже завдяки цим пір'їнкам ловець снів виглядає об'ємним і більш повітряним. Наступна розгортка – це трекери. А саме таблиця для відслідковування щоденної рутини та трекер постингу в соціальних мережах. Спершу я пишу заголовки, а потім вже займаюсь таблицями. Зазвичай я все креслю за кадром, а вам показую лише оформлення. Але цього разу вирішила поекспериментувати із форматом і показати увесь процес повністю. Логічно, що це вплинуло і на час усієї зйомки. Тож не дивуйтесь, що світло в кадрі постійно змінюється, бо ж я знімала все частинами і навіть не протягом одного дня. Тому сонце то виходило, то заходило і грало зі мною тінями. Сподіваюсь, вам це не завадить насолоджуватись творчим процесом. Наразі я малюю іконки на позначення своїх рутинних справ. Нагадаю, що кожна іконка означає конкретну дію, і якщо я її зробила, то замальовую віконце. Якщо ні, ставлю крапочку. Це дозволяє мені наглядно бачити, які мої щоденні справи потребують більшого контролю. Схожа система із трекером постингу. Кожен день я умовно ділю на 3 клітинки – Instagram, Telegram та YouTube. І коли я зробила десь пост, то малюю крапочку відповідного кольору. Якщо в Telegram, то блакитну, в Instagram – рожеву, ну а за YouTube відповідає білий колір. І таким чином я моніторю регулярність. Лиш тоді, коли все розкреслила, беруся за декор. Роблю тло, клею папір та тасьми, ну і звичайно ж розміщую головні елементи – фото хмар, ловця снів і дівчину, яка завжди присутня на всіх моїх розгортках у Буджо.
Ще одна сторінка з календарем – це мій трекер настрою та практика One Line a Day. Я поєднала ці дві ідеї, бо мені так зручніше. Я заповнюю це як одне ціле, пишу кілька слів про день та одразу ж клею кольорову крапочку на позначення настрою. Робити це у форматі календаря мені найзручніше, хоч я пробувала різні способи. Але от саме у такому вигляді у мене це прижилося на постійній основі. Мабуть, це тому, що я візуал і багато інформації сприймаю, власне, на око. Тож, коли сідаю заповнювати трекер раз на кілька днів, то без проблем відновлюю в пам'яті інформацію, що в неділю, скажімо, зустрічалась із друзями і мала гарний настрій, а в понеділок ходила до лікаря. Потім ця таблиця допомагає мені при заповненні мого п'ятибука, бо ж якщо я забула зробити якийсь запис одразу, то дивлюсь в цей календар і згадую деталі. Закінчивши із кресленням, роблю колажі у вільних зонах. Кожна дія вже вивірена та впевнена, адже деталі я продумувала на самому початку, коли робила перший колаж. І там потрібно було все підбирати, думати, комбінувати. А тут мені вже було зрозуміло, що має бути на виході, тож просто творила за напрацьованою ідеєю і отримувала задоволення від процесу. Взагалі, створення колажів мені особисто схоже на процес складання пазлів. Це, до речі, ще одне моє улюблене заняття. Бо ж так само, як і з пазлом, роблячи колаж, я підбираю деталі, які будуть пасувати до себе, і в результаті створять одну спільну картинку. Особливо це стосується ось таких багатокомпонентних робіт, коли кожна деталь має своє місце. А з чим у вас асоціюється процес створення колажів? Можливо, ви почуваєтесь митцем чи художником, який творить картину, або ж фотографом, який підбирає позу і найкращий ракурс? Пишіть у коментарях, цікаво дізнатись ваше бачення. Ну що ж, мій листопаду булет джорнал майже готовий. Залишилось зробити лише розгортки з тижневим плануванням. Тут я черговий раз використаю прийом із обрізними сторінками. І оформлення зроблю спільним для усіх тижнів. Я робила схожу історію у січні та березні. Причин так зробити цього разу було дві. Перша – блокнот вже майже закінчився. Залишилось буквально кілька сторінок, і їх має вистачити для оформлення грудня. Ну а друга – мені банально не вистачало роздрукованих картинок, щоб зробити повні тижні. Тож дозволила собі трішки полінуватись. І зробила таку от демо-версію. Посередині залишила зону для робочих записів. Я веду їх за методом бігучого списку. Також зробила два віконечка для to-do list. Ну а декор розміщую відповідно вздовж лівого та правого краю.
Ну ось, нарешті я все закінчила і можу показати остаточний варіант. Оформлення листопада вийшло мрійливим та ніжним, саме таким, як я і хотіла. І може хтось не погодиться з таким вибором теми, але я ним задоволена цілком і повністю. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, а також діліться, яка тема прикрашає сторінки ваших планерів у цьому місяці. Дякую усім зірочкам, що додивились аж до цього моменту. Пам'ятайте, що ви неймовірні. До зустрічі у світі блокнотів. Па-па!